Взято письмові пояснення у класних керівників, проведено зустрічі з адміністрацією школи, проведено зустрічі з педагогічним колективом. З метою десь упередженого ставлення, окрім пояснень письмових, проведено також і таємне анкетування, проведено таємне, щоб люди могли десь, можливо, розкритися більше і дати відповіді на поставлені запитання. За результатами роботи комісії, підсумовуючи і беручи до уваги пояснення класних керівників адміністрації школи, заступнику директора з виховної роботи, яка, власне, розмістила у групі для класних керівників інформацію про те, що будуть збиратися кошти, її було притягнуто до дисциплінарної відповідальності, зокрема, їй винесена догана директором школи. Директору закладу освіти вказано на неприпустимість таких речей. Щодо збору коштів, то зрозуміло, цього збору коштів не відбувалося, і інформація, яка була викладена в інтернет-мережах, і та інформація, яка надійшла до класних керівників щодо наміру збору коштів, вона з пояснення і заступника з виховної роботи, і з пояснення директора школи, вона в короткий період часу вона була забрана. Навіть окремі пояснення класних керівників були в такому плані, що вони даного повідомлення у себе на сторінці не бачили.